Пані та панове, запрошуємо вас на наступний двобій за правилами ММА. Два раунди по 5 хвилин у ваговій категорії до 80 кілограмів між В'ячеславом Богомолом і Робертом Воробйовим. Розпочався черговий у нас поєдинок. В'ячеслав Богомол проти Роберта Воробйова. Ось Воробйов — це якраз один з підопічних Олега Шевченка. Тож зараз Олега біля мене немає. І подивимось, що скаже потім пан Олег після бою. Ну а тим часом бачимо, Воробйов захопив середину октагону. Нагадаю, це вагова категорія вже 80 кілограм і 23 роки Богомолу. Воробйов на 4 роки старше. Ось захопив зараз, бачимо, Воробйов шию суперника. І що? Нема. Але все дуже, дуже швидко все закінчилося. Бачите, от перевів. Перейшли в партер і тут же за якихось два неповних десятка секунд Воробйов з задушенням на шию здобув перемогу. Ну, задоволений його секундант. Думаю, задоволений і Олег Шевченко, правильно бачу, і Ковальов, відомий боєць також. Уже там вся миколаївська делегація святкує перемогу. Ну, насправді, здається, мені це був найкоротший бій сьогоднішнього вечора, але ну, чисто проста формальність. Послухаємо зараз, на якій секунді. Пані та панове, на першій хвилині четвертій секунді першого раунду удушаючим прийомом перемогу здобув Роберт Воробйов!